Дорогі українці, на минулому марші нас було понад 50 тисяч українців, але цього замало. Ми повинні кожен раз виходити більшою кількістю українців для того, щоб влада нас почула і виконала вимоги. Коли нас буде 1 мільйон, влада виконує вимоги або піде геть. Ми будемо не втомлюватись і виходити іще раз, і ще раз. Ми будемо не втомлюватись боротись за те, щоб мати насправді європейську і успішну Україну. Не будьте байдужими. Давайте зробимо свій внесок в те, щоб зробити таку Україну. Давайте наступний раз, в неділю, прийдемо ще раз разом зі своїми друзями, знайомими чи родичами і покажемо, що нас більше і більше. Таким чином ми прориваємо ту інформаційну блокаду, яку влаштовує сьогодні нам влада. Приходьте у парк Шевченка в неділю о 12 годині.